Доброго ранку усім телеглядачам ранкового коктейлю на Суспільному мовнику Дніпра. Налаштовуйтесь на 2 години лише драйву, лише позитивних емоцій та корисної інформації. Календар показує нам 24 січня, і ми точно знаємо, з ким ви будете зустрічати цей ранок і цей день. З вами в студії сьогодні Олександр Павелко та Дарина Кучер. І ми будемо йти зараз таким впевненим кроком і дізнаємося, які події нам подарувала історія цього дня. Якраз цього дня День зовнішньої розвідки України. Це свято відзначається в Україні 24 січня, день установлений 22 листопада 2018 року президентом України. Враховуючи значний внесок співробітників розвідувальних органів України у справу забезпечення захисту національних інтересів України від зовнішніх загроз, а також життя, здоров'я та здоров'я її громадян та об'єктів державної власності за межами України. Зміцнення обороноздатності держави. Мета свята – відродження національної розвідувальної ідентичності та започаткування сучасних традицій, вшанування звитяг зовнішньої розвідки України. 24 січня 1907 року в Англії організовано перший скаутський загін. Скаутинг або скаутський рух – це міжнародний неполітичний молодіжний рух, який своєю метою ставить підтримку молоді і фізичного та розумового зросту. Скаутинг є найпоширенішою у світі самовиховною організацією дітей. І найголовніше, що вона ставить собі за мету, це те, що виховання – це не означає навчання, це означає, що дитина має виховувати сама себе. Отже, початком скаутингу вважається саме 1907 рік, коли генерал-лейтенант британської армії провів перший скаутський табір на острові Браунсі в Англії. Байден Пауэлл, це саме цей генерал, завдяки його знанням, отриманим на тому ж таборі, сформував основні принципи скаутингу, які використовують і досі по всьому світі у скаутських організаціях. Це дуже цікава інформація. А ще у цей день, у 1848 року, у Північній Каліфорнії Джеймс Маршалл знайшов великий золотий злиток, що дало поштовх до виникнення такого явища, як золота лихоманка. У 1918 року, у ніч з 24 на 25 січня, за іншими даними 11-12 січня, було проголошено незалежність України. 1984 рік. У США в продажу з'явилися перші комп'ютери Macintosh. Просто уявіть собі цю цифру. $2495 коштував перший такий персональний комп'ютер. Незважаючи на досить потужну рекламну підтримку, Mac став популярним лише через 1.5 роки, коли компанія Aldus випустила програму PageMaker – перший програмний пакет для підготовки до друку та публікації книг і брошур. Саме завдяки книгам та брошурам став популярний цей комп'ютер. Своєю появою Macintosh відкрив нову еру в комп'ютеризації завдяки досить вдалому графічному інтерфейсу і 2 нововведенням – мишці і дисководу для маленьких діймових касет, тобто дискет, що прийшли на зміну громіздким флопі-дискам. Уявіть собі, як ми жили б зараз без мишки і дисків. Але навіть зараз уже от диски, дискети перетворюються на інші портативні носії, такі як флешки, так, вже карти пам'яті. Все менше і менше стає формат електронної інформації. Я тобі навіть більше скажу, чому він став настільки популярний. Тому що в нього вперше було використано графічний дизайн. Це, наприклад, от як у нас сучасні папочки, якісь іконки та картинки. Якщо не було б цього проривного на той час графічного дизайну, то Macintosh був би, як і всі звичайні комп'ютери. Також в цей день, у 2010 році, фантастичний бойовик «Аватар» Джеймса Кемерона, знятий у 3D, став найкасовішим фільмом в історії. Цього дня показники бокс-офісу він обігнав камеронівський «Титанік», що мав касу в 1,843 мільярда доларів.
правду ти казав, що дійсно графіка, зараз сучасний цей дизайн, він завоював все більшу популярність, і фільм «Аватар», знятий у 3D, він був надзвичайно красивим фільмом, і там дуже багато сцен, дуже багато таких локацій, які насправді навіть не існують, вони всі намальовані у графічних дизайн-програмах, так? І це дійсно показує нам, що прогрес рухається далі, ми крокуємо до більш такого комп'ютеризованого майбутнього. Отже, про що сьогодні будемо дізнаватися у ранковому коктейлі? Ми дізнаємося про те, як у Дніпрі відзначали День Соборності України. І також візьмемо участь у музейній ініціативі під назвою «Музей селфі». Також ви зможете занотувати, у яких громадських проєктах та ініціативах варто взяти участь, що треба їсти, аби зміцнити свій імунітет. І вивчити кілька слів іспанською мовою, мовою тореадорів, мовою кориди. Також жваво прокинутися під час зарядки з нашим фітнес-тренером. Окрім цього, подивитися декілька гарних кліпів від українських зірок шоу-бізнесу, подивитися афішу, дізнаєтеся погоду та багато-багато іншої корисної та цікавої інформації. Також ми зустрінемо у цій студії наших гостей, фотографиню із власним баченням світу Анну Борисову, майстриню незвичайних прикрас Тетяну Лукашенко. А зараз пропонуємо послухати пісню від музичного гурту «Зев'йо Карпати». Вона надзвичайно запальна, тому ми впевнені, що ви прокинетеся і будете бадьорими увесь день. Ти так підросла, набула ознак дівочих. Я по твоїх ніг покладу весь світ, а й немо куди захочеш. Роті тікаки чи місісіпи, на літаку, а ще на джипі. Навіщо так далеко пхати, поїдемо в Карпати. Тебе важко здивувати. Багато країв, Карпати одні, ти мусиш там побувати. Папая, кая, маракуя, не кожному смакує. Навіщо нам ризикувати? Поїдемо в Карпати. Ми пішемо в далекий ліс.
кращих, пошуках кращих, пошуках кращих місць. А після бадьорого прослуховування нашої пісні ми переходимо до завоювань України. Українка якраз отримала дві медалі на етапі Кубка світу з велотреку. Українські спортсмени двічі підіймалися на п'єдестал пошани в рамках п'ятого етапу світового кубка з велотреку, який завершився у Кембриджі. Про це повідомляє прес-служба Національного олімпійського комітету України. В індивідуальному спринті звання віце-чемпіонки здобула Олена Старікова. Бронзову нагороду на рахунку Любові Басової, яка стала третьою у Кейріні. А от юна одеситка завоювала шосте місце на Кубку світу з фехтування. Днями в Іспанії відбувся Кубок світу з фехтування серед юніорів, на якому одеситка Маргарита Смирнова зайняла почесне шосте місце. Дівчина здобула 5 перемог з 6 можливих, після чого вирвалася в своїй групі на друге місце. Потім Маргарита обіграла алжирку, росіянку, українську колегу по збірній і також венгерку. За підсумками турніру, шаблістка з Одеси посіла 6 місце на етапі Кубка світу. На даний момент це найвища нагорода у кар'єрі юної спортсменки. А для того, щоб бути такою ж спортивною людиною, для того, щоб також вміти виконувати якісь класні трюки, можливо, навіть фехтування, треба починати з найпростішого. І ми пропонуємо починати з ранкової зарядки разом з ранковим коктейлем. Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми починаємо цей гарний день із напряму зумба-фітнес. Ми запрошуємо вас потанцювати разом із нами, зарядитися бадьорістю та гарним настроєм на весь день. Поїхали! I'm gonna go get some more.
Маю надію, що вам сподобалося. Ми з вами відмінно потанцювали. До нових зустрічей, гарного дня. 24 січня було достатньо холодно, а тому не дивно, що на багатьох людей нападала лихоманка-трясовиця. Наші пращури представляли її у вигляді нечистих духів, як злу жінку у чорному вбранні. І для того, щоб прогнати цю жінку-трясовицю, напускали в квартиру різних неприємних запахів. Тобто запах, можливо, часника, цибулі. Ну, ми, в принципі, і зараз так лікуємося. Крім цього, вважалося, що лихоманку можна прогнати 24 січня під час топки клуні, коли виділявся дім. І природно оздоровчий ефект надавала лазня, в якій пропарювали хворого. До речі, у багатьох традиціях лікуватися таким чином і досі є звичкою. Я якраз підтримую таку традицію, в мене є така звичка, я ходжу до лазні. Також, щоб захистити дитину від лихоманки, її вкутували на ніч в шкуру тварини. Якщо шкури не було, то просто змушували спати, закутавшись у шубу. У цей день придивлялися до погоди, щоб передбачити, якою буде осінь і коли прийде весна, чи можна очікувати багато врожаю. І особливу увагу приділяли і дивилися на поведінку тварин. І якраз ми зараз подивимося, що можна зрозуміти, яка буде погода у цьому році, дивлячись на прикмети, які будуть цього дня. Так, дійсно, можна дізнатися погоду дуже наперед, тому що вважалося, який день сьогодні, 24 січня, таким буде весь листопад. Якщо сьогодні морозно, то і у листопаді буде дуже-дуже холодно. Так. Окрім цього, вважалося, що якщо погода тепла, то весна прийде рано. А якщо сильна відлига сьогодні, то означає, що весна буде дуже короткою. Також, якщо сильна холоднеча, нечисть розважається, злих духів виганяли з будинків під час святок. А тому вважалося, що саме цього дня вони зібралися разом і бешкетують. Якщо вранці йде сніг, то і ввечері буде хуртовина і вдарить мороз. А холодні дні будуть дуже-дуже довго ще. Якщо ж у лісі чути відлуння, це прекрасно.
прикмета до того, що почнуться люті морози. А щоб дізнатися, яка буде погода у Дніпрі та у регіоні, потрібно подивитися на прогноз погоди від наших синоптиків. Погода по Дніпру на 24 січня. Вранці температура повітря становитиме мінус 1 градус. Вдень стовпчики термометрів покажуть температуру плюс 1, плюс 2 градуси. Та ввечері температура повітря залишиться на позначці плюс 1, плюс 2 градуси. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці очікується дрібний дощ, у день він посилиться, а ближче до вечора йому на зміну прийде сніг. У Кривому Розі. Вранці температура повітря становитиме 0-1 градус. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 1, плюс 2 градуси. Та ввечері температура повітря знизиться до 0 градусів. Весь день у Кривому Розі буде хмарним. Вранішній сніг поступово перейде у дрібний дощ зі снігом, який ввечері зміниться дрібним снігом. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря становитиме 0-1 градус. Вдень стовпчики термометрів знову покажуть температуру 0-1 градус, а ввечері температура повітря знизиться до -2-3 градуса. Хмарна погода протримається у Кам'янському увесь день. На зміну вранішньому дрібному мокрому снігові прийде дрібний сніг, який тиме всю другу половину дня, посилюючись ближче до вечора. У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря становитиме плюс 1, плюс 2 градуси. Вдень стовпчики термометрів покажуть температуру плюс 1, плюс 2 градуси. Та ввечері температура повітря складатиме -2-3 градуси. Весь день у Павлограді буде хмарним. Впродовж дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. У Жовтих Водах вранці температура повітря становитиме -1-0 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть температуру 0-1 градус, та ввечері температура повітря знизиться до -2-3 градуса. У Кривому Розі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранішній сніг поступово перейде у дрібний дощ зі снігом, який ввечері зміниться дрібним снігом. 25 січня у п'ятницю Дніпровська центральна міська бібліотека запрошує усіх бажаючих на презентацію книжкової виставки «До дня пам'яті героїв Крут». Початок о 13:00, вхід вільний, тож всі, хто хоче, може завітати на виставку. 26 січня Дніпровська центральна міська бібліотека та регіональна спілка письменників Придніпров'я запрошують усіх бажаючих на літературно-музичну програму «Навколо нас зима кружляє». Початок о 12:00, вхід вільний. А от 26 січня книгарня «Є» та видавництво «Маміно» запрошує на пізнавальну читанку книжок відомого французького філософа Оскара Бреніф'є «Хто я та що добре, а що погано». Я якраз зможу розказати про Оскара Бреніф'є. Це французький філософ, революціонер у галузі освіти та майстер незручних питань. Він пропонує дорослим не давати дітям готові відповіді, а змалечку розвивати в них здатність думати, аналізувати, знаходити вірні відповіді. Мені здається, що здатність думати, аналізувати – це все приходить із досвідом. І також, якщо люди спілкуються один між одним, так, і якщо вони відвідують якісь культурні заходи. А от які культурні заходи можна буде відвідати у нашому місті, дізнаємося з нашої рубрики «Афіша». «24 січня у Театрі опери та балету о 19:00 відбудеться музично-хореографічне дійство для хору, солістів, балету, оркестру Карміна Бурана. В основі цього грандіозного твору лягли вірші і пісні мандрівних поетів 18 століття. Написані латинською і старонімецькою мовами, зміст їхній різноманітний, весняні хороводи і любовна лірика, радощі життя, багатобарвна веселка почуттів, настроїв, бажань і пристрастей людських укладена в грізну рамку закликань, звернених до фортуни. У Дніпропетровській філармонії імені Леоніда Когана відбудеться показ спектаклю «Сестри Беррі». Разом із учасниками вистави пройдіться вулицями нашої пам'яті. А якщо ви молоді, то вулицями, де прийшло дитинство ваших батьків, разом з талановитими і яскравими співаками і шоу-балетом «Каданс».
«Маленькі подружні злочини» – камерна вистава молодого київського режисера Діана Айше. Емоції акторів зблизька, дія крупним планом, як в кіно, дивовижна реалістичність гри – все це гарний привід завітати до затишної малої зали театру імені Тараса Шевченка. Творчий майданчик європейського зразка відчиняє двері для перегляду вистави за п'єсою сучасного французького письменника Еріка Еммануеля Шмітта. Цього року Україна святкувала свій ювілейний 100-й День Соборності. Сторіччя тому 22 січня 1918 року було проголошено незалежність Української Народної Республіки, а рівно через рік, 22 січня 1919 року, був оприлюднений акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Це знаменна резонансна подія має значення національного масштабу. Важко усвідомити, що лише 100 років тому українські землі вперше об'єдналися у єдину державу. Сьогодні ж у пам'ять про День Злуки українці щорічно відзначають цей день, об'єднуючись у живі ланцюги, які об'єднують обидва береги Дніпра. Вперше такий живий ланцюг утворили 21 січня 1990 року. Тоді він об'єднав близько 3 мільйонів українців з Києва, Житомира, Івано-Франківська та Львову. На державному рівні відзначати День Соборності України розпочали лише у 1999 році. А зараз ми ж дізнаємося, як у Дніпрі відзначили День Соборності, та подивимося на враження учасників святкувань у наступному сюжеті від Дарини Кучер. «22 січня уся країна відзначала 100-річчя Соборності України. Дніпряни також долучилися до святкувань Дня Соборності і вирішили влаштувати флешмоб. Усі охочі зібралися поблизу міської ради і утворили живу карту України із людей. Сьогодні приймали участь всі бажаючі, ми запрошували всіх приєднатися до акції, від працівників до представників громадської організації, молодіжної ради Дніпра, тобто всі небайдужі. Сьогодні навіть підійшла жінка, яка проходила мимо і сказала, що можна мені приєднатися? Ми сказали так, звичайно, тому в нас були всі заохоче. Учасник флешмобу Олександр Донченко розповідає, бере участь у подібних заходах вже не вперше. Каже, щоразу відчуває свою приналежність до української нації, адже саме під час таких заходів патріотизм проявляється найбільше. День об'єднання всіх куточків України, всіх захід, схід, День Соборності, об'єднавчий такий день історії. Школяр Єгор Мажура показує прапор України, який підписали воїни АТО під час візиту до його школи. Хлопець приніс його на флешмоб. Каже, тепер це справжній символ нездоланності українського народу, що об'єднує усю Україну. Ми приїхали на цей флешмоб, щоб підтримати всіх українців, показати, що ми шануємо нашу соборність, наш патріотизм, те, що ми любимо свою батьківщину. Вихованка дитячої музичної школи номер 16 Наталя Піскун разом зі своїм ансамблем та іншими вокальними колективами Дніпра виконувала гімн України. Хор розмістився у самому центрі карти, підкреслюючи, що пісня та патріотизм є серцем української державності. Готувалися ми приблизно місяць. Це було не дуже важко, але ми дуже старалися і хотіли, щоб це було гарно і щоб це було патріотично. І ще один учасник, Карена Гаджанян, ділиться своїми враженнями від заходу. Він переконаний, святкування 100-ї річниці Дня Соборності України – це велика честь для нашого покоління. Особисто для мене, напевно, це в першу чергу підкреслює єднання України, що народ України і всі громадяни України, всі, хто мешкають в Україні, вони є однією цілою, однією нацією, однією країною, однією великою сім'єю. Дарина Кучер, Олександр Шалдибін для Суспільного мовника Дніпра.
І до нашої ранкової студії зафітала фотографиня Анна Борисова. Про що будемо говорити, що будемо розказувати в нашій сьогоднішній студії? Сьогодні ми якраз поговоримо про будні професійного фотографа, дізнаємося секрети майстерності її та дізнаємося про унікальність світосприйняття у нашій гості. Доброго ранку! Як ви прокинулися, як провели цей ранок? Доброго ранку, глядачі. У вас тут, до речі, дуже велика студія, багатотисячна, просто глядачі цього не знають. Доброго ранку всім. Прокинулась, приїхала до вас, хочу поділитися своїм настроєм з вами, може ви зі мною теж поділитися, буду дуже рада, буду корисною. Анна, розкажіть, будь ласка, що вплинуло на те, що ви почали професійно займатися фотографією? От коли почався той момент, коли ви зрозуміли, що я фотограф, я фотографую і кого? Людей, пейзажі, що є вашим стилем? Чесно? Мені було цікаво. Ну, серйозно, я в цьому плані мала таке собі щасливе дитинство, тому що мої батьки мали змогу мене підтримувати в моїх початках, в моїх якихось зацікавленостях, хобі, і матеріальною, і моральною маю на увазі. Тому, коли я бачила, завжди вдома у нас було багато фотоальбомів, фотографій, я любила їх роздивлятися в дитинстві, і я, коли я бачила фотографію, я думала, як би було круто, якби я була тією людиною, яка буде дарувати людям спогади. От мало мені того, що мене завжди не тихим словом згадують, де б я не була, мені ще хочеться дарувати ці спогади. Я думаю, що це, я коли дарую фотографію, у мене таке відчуття, що я роблю щось добре. От так я поясню це. От скажіть, як все починалося? Можливо, взяли якусь батьківську камеру? Я знаю, багато фотографів починають з того, що знімають на бездзеркальну камеру, так, якісь старі, можливо, зенити, ну, таке все. Як у вас це почалося? Ну, я 98-го року, я зенитів вже не застала, так, але, ну, перші фотографії, так, вони були на якусь там мильничку, я не знаю, що це була якась та шиба, може, ну, що щось типу такого. Я знімала якісь квіточки, якісь старі книжки мамині, не пам'ятаю, я просто показала ці фотографії, я їх навіть обробила камері, я їх обробила. І, ну, батькам сподобалося, вони вирішили мене підтримати, дати мені змогу якось. А ось зараз якраз фотоапарати, вони увійшли у життя людей наскільки сильно, що є у кожного. Чи може замінити якась професійна техніка майстерність фотографа? Ну, це дуже корисне питання, я думаю. Якщо чесно, воно було, мені здається, актуальним більше пару років тому. Поясню чому. Зараз дуже модно, зараз дуже фешн стало знімати на плівку, на полароїди, на таку стару техніку. І мені здається, що це більш доступно. Зараз це може бути таким сувеніром від бабусі, так, наприклад, і може дістатися зовсім безкоштовно. А якщо говорити про оцінку професіоналізму самого фотографа за його якимись технічними там принадами, ну, мені здається, це трошки дивно. От, наприклад, моя бабуся дуже смачно готує борщ. Я вам серйозно кажу, я нічого смачнішого в своєму житті не їла, і все своє життя я просто мрію навчитися готувати так само, як вона, той борщ. Я перепробувала всі каструлі, але щось не виходить. Я не знаю, мені здається, може фішка в чомусь іншому, а не в каструлях. Може так, може ні, не знаю. А ось як відрізнити гарного фотографа від, ну, звичайного, від любителя? Адже зараз усі в Інстаграмі, ну, в соціальних мережах. Кожен сам собі фотограф. Кожен так? сам собі фотограф пропонує такі послуги. Ось давайте я сфотографую. Гарний фотограф, він в чому? Він ставить вірно кадр, чи він обробляє гарно у якихось програмах фотографії? Ну, практика обробки взагалі дуже різноманітна зараз. Є фотографи, які працюють взагалі в парі. Тобто є фотограф, є ретушер. Є цілі компанії, які об'єднуються, і у кожного є, да, якась своя сфера діяльності для одного лише кадру. Всі працюють по-різному. Для мене фотограф професійний, хороший. Це, по-перше, людина, яка відчуває те, що вона робить. Робиться чесно. Ніхто не приховує, що цим заробляють гроші, але коли ти робиш кадр, ти маєш цим кадром щось розповісти. Людина, коли бачить фотографію, вона має щось відчувати на цій фотографії. Для мене це буде хороший кадр. Вона повинна бачити історію в цьому кадрі. Історію, емоції. Що це за людина, показати цю людину, відкрити цю людину.
Так. Анна, скажіть, от фотографія – це надзвичайно такий великий простір для творчості. І от давайте поговоримо, чи може фотограф бути, скажімо так, універсальним? Тобто, чи може фотограф одночасно фотографувати і весілля, і портрети, і ньюборн є такий стиль, так, ну, жанр діточок маленьких, немовлят, новонароджених фотографують. Чи може людина, скажімо так, розсіюватися на усі стилі, чи вона все ж таки повинна обрати щось своє і розвиватися саме у цьому напрямку? Ну, цікаве питання. Я фотографії, які я презентую, які я роблю, вони різняться між собою, справді. І я це розумію, але я роблю саме те, що мені саме цікаво. Про весілля – це окрема річ. Мені здається, що фотограф, який знімає весілля, от йому дати велосипедиста із велосипедом, він зніме вам весілля. Люди, які професійно цим займаються, це така окрема каста. Я не знаю, чи так гадають всі, але ну, більшість фотографів, з якими я контактувала, вони зі мною, в принципі, в цьому згодні. І, до речі, це не робить їх роботу якоюсь там не до або поганою, це навпаки дуже круто, коли людина робить щось своє окремо. З приводу того, чи може бути фотограф універсалом, я не знаю, це треба повернутися до попереднього питання. Я сказала, що на фотографії має бути якась історія, має бути щось, що мене зацікавить, я повинна щось відчути, глядач повинен щось відчути. Якщо це виходить, якщо людина це робить круто і робить це як із кошечкою, так і з малою дитиною, і, наприклад, там, не знаю, з дорослими або з якимось там камінцем, ну це круто, це говорить про те, що людина може побачити красиве в повсякденному. Це скажіть, а от ви саме могли б взятися знімати весілля? І чи, можливо, у вас був вже такий досвід? І чи повторили його, якби, якщо був, от, чи повторили? Так, був і повторювала, і не раз. Ну, може, весілля 3-4 на моїх руках. Так, є. Ну, це, по-перше, складно, тому що ти відчуваєш якусь свою відповідальність. Це такий крок в житті, все ж таки, серйозний, це весілля, це, ну, в ідеалі це один раз і на все життя. І люди мають дивитися на фотографії і посміхатися, лише посміхатися. І це дуже складно себе, да, опанувати, якось заспокоїтися і там просто робити, кайфувати від своєї роботи, як це я роблю завжди. Я вирішила для себе, що я цим займатися не буду, якщо чесно. Ну, по-перше, багато дуже людей. Всім від тебе щось треба, всі до тебе підбігають, і ти розумієш, що ти один, і відеооператор, який тебе теж розуміє, але ви нічого поробити з тим не можете. Є дуже крута компанія у нас в Дніпрі, вони працюють лише на весіллях, і вони це роблять, вони створили таку індустрію весільню, і вони це роблять дуже професійно, дуже круто. Я так вирішила собі, що якщо в Дніпрі хтось є, ну і най вони цим займаються. Нехай не буду їх займати, так? Так. Не буду я займати знаю, їх нішу. Ти дуже вже давно фотографуєш, і мені цікаво, ось ти була на багатьох вечірках, напевно, багато проєктів вже зробила. Так. Ось що тобі найбільше запам'яталося, що тобі найбільше, так, знаєш, сподобалося фотографувати? Ну, я не можу сказати, що мені є якась окрема там, да, частина моєї роботи, яка мені подобається найбільше, або що мені подобається знімати, але можу відверто сказати, мені дуже подобається працювати в Німеччині. Я, ну, так сталося, я була там багато разів і знімала як підготовлено, так і просто гуляючи по вулицях, мені щось подобалося, я сфотографувала. Я не знаю, може я просто гарні дороги люблю і чистоту на вулицях, я не знаю, може там менталітет чи щось таке. Але там мені подобається. Всі зйомки, які я робила там, мені подобається. Я дуже люблю знімати діток маленьких. Це не новонароджені. Мені здається, що для того треба вчитися працювати з такими малючками. Але діток фотографувати дуже круто. Обов'язково у мене буде кадр, як дитина лізе в об'єктив ручкою або лицем, або всією дитинкою, тому що їм цікаво, їм прикольно, вони граються, і фотографії з дітьми виходять дуже такі живі, не підроблені, тому що діти просто цього робити не вміють. Щирі, так? Такі
фотографії виходять. Це дуже круто. А от, до речі, щодо фотографії, фотомистецтва за кордоном. Я таке чула, нібито за кордоном трошки інша, скажімо, навіть культура самої фотографії. Якщо у нас люди люблять такі особисті якісь зйомки, якісь індивідуальні, так, коли вони приходять, от я хочу портретики себе. А кажуть, що за кордоном таке менш поширено. Тобто там використовують більш якісь комерційні зйомки, якісь для журналів, для якихось магазинів, бутиків, так? А от люди саме не дуже люблять фотографуватися. І чи помічали ви таку тенденцію за кордоном? Ну, особисто чесно, вас це якось стосувалося? Так, зрозуміло. Якщо чесно, ні. Там люди такі самі, як і у нас. Я побувала в багатьох країнах світу, на двох континентах. І я, в принципі, собі уявляю, як живуть люди десь там далеко. Ну, я не знаю, це залежить від самої людини. Якщо вона хоче, вона тобі попозує. Якщо вона не хоче, то вона там просто може там тобі показати. Просто, наприклад, якщо ми беремо Європу, можу на це питання відповісти так. В Європі просто є культура відмови. Якщо людина у нас не хоче фотографуватися, то це, ну, це приведе до якогось такого маленького, але навіть конфлікту. Так? А в Європі це розцінюють нормально, увагу до себе, тим більше, якщо це, наприклад, турист із камерою. Ну, вони розуміють, що вони постійно будуть опинятися на якихось там фотокартках десь в Україні, тому що чувак фотографує ту берлінську стіну. І вони просто вміють тактовно відмовити. Але, знову ж таки, я знімала по-різному, і просто вулицю, і просто людей, і якось там підготовлено, да, просила комусь мені попозувати. Ну, у мене не було ніяких проблем з цим. То особливої різниці між нашими фотолюбителями і між закордонними, власне, ви не бачите, так? Не зовсім. Ось ти подорожуєш, багато робиш фотографій, на багатьох святах вже бувала і фотографувала, весілля, ну, весілля 5. На п'ятьох зупинилася. Ти вже робиш своє портфоліо? В тебе воно вже є? З яких фото воно складається? Ну, дивлячись для чого. Я не виступаю комерційним фотографом, який робить сам собі рекламу або там напрацьовує собі ім'я. Якщо людина до мене звертається, замовляє якусь певну роботу, ну, по-перше, до мене не прийдуть просто так. Я одразу розумію, що це хтось комусь порадив або щось вже побачили десь від мене і до мене звернулися. Це по-перше. По-друге, якщо просто це пропозиція до якоїсь співпраці або там люди просять роботи показати, я просто відштовхуюсь від того, що від мене хочуть отримати. В результаті я покажу те, що я робила або подібне, або таке саме, чого від мене чекають, щоб просто якось це був якийсь конект між нами. От скажи, робота фотографа – це дійсно саме професійного фотографа, це багато роботи з людьми, це багато якихось ситуацій, можливо, навіть курйозних. Чи в тебе були якісь курйозні випадки або якась складна зйомка, от яку ти запам'ятала, що от дійсно було б важко, або працювати з людьми важко, які були, можливо, неконтактні люди, так, що вони просто не хотіли от віддатися, так, на зйомці. Тобто, або тобі яких не хотілося знімати цю людину. Бувало так. Ну, якщо чесно, мене завжди, я не знаю, як виручала якесь моє відношення до цієї роботи. Якщо я кайфую, то мені, в принципі, то все одно, що там ви собі думаєте, зручно вам, не зручно, мені нормально. Ну, але так, звичайно, все повинно бути так. Всі повинні бути командою. Про курйози, ну я не знаю про курйози. Мені дуже незручно, наприклад, працювати, якщо була якась певна домовленість, так, ми готували зйомку, ми щось вигадували, вкладували всі свої там якісь ідеї, своє почуття кадру, так, майбутнього. І, в принципі, все готово, ми розуміємо, з чим ми маємо працювати, і в день фотосесії, в день роботи або модель приходить зовсім з іншими, наприклад, речами, так, це елементарно, але це дуже важливо, або вона запізнюється, так, теж елементарна така, здавалося б, річ, але це все з цього складається робота, з цього складаються кадри, які ми будемо мати в майбутньому, тому просто все повинно бути підготовлено, все повинно бути так чесно зроблено, командою, знову ж таки, тоді все буде круто, тоді буде кльово. А от якщо
щось іде не так, якщо людина прийшла непідготовлена, або запізнилася, або ще щось таке. Чи буває у вас так, що от настрій так оп, і впав, і все, і вам вже не подобається зйомка, і ви вже не можете знімати, або якось знімаєте, знаєте, так от так наполовину, так сяк? Ні, не бувало? Так не можна. Бувало різне, я не приховую, я можу розсердитися, я можу після роботи підійти і сказати, чувак. А ти не виганяла нікого? Ніколи? Ну як я можу? Я маю зробити. Ми всі маємо зробити. Якщо у когось щось трапилося, по яким тільки має бути причинам, то воно так трапилося. Я не можу це змінити і не можу там щось виправити. Це є факт. З приводу настрою, ну знову ж таки, я можу відчувати все, що завгодно. Просто потрібно зробити роботу. Ми маємо довести це до кінця. Потім ми будемо розбиратися, хто що там комусь що не подобається і так далі. А ось коли ти починала ставати фотографом, в тебе була якась людина, яку ти хотіла наслідувати? Ким надихалася? Чиїми роботами? Чи українськими фотографами? Звичайно, чи, можливо, за кордоном? Дуже, дуже багато. Я, якщо ви дозволите, візьму на себе відповідальність навіть так порадити, подивитися роботи фотографів. Є такий. Ну, по-перше, зараз дуже модно, дуже круто, всі знімають фешн. Всі фешн-фотографи, студія, у нас фон, у нас там блістяшки і так далі. Якщо ви хочете бути крутими фотографами для глянцю, для журналів, знову ж таки, мені здається, що просто необхідно слідкувати за творчістю Ратмана. Є такий Ілля Ратман, я гадаю, мають знати. Це людина, яка робить із фотографії індустрію. Таку добротну, дуже дорогу індустрію. Це круто, він професіонал, дійсно. Мені дуже подобається, є такий молодий дуже фотограф, йому здається 25 чи 26 тільки років, але він вже встиг попрацювати для французького Vogue. Ну так, щоб ви собі рівень. Це круто. Дмитро Крикун. Молодий хлопець, він дуже творчий, він просто робить щось нереальне. Його фотографія – це не фотографія, це дійсно історія, це те, про що ми говорили. Він дуже багато фотографією своєю показує, розказує, дає відчути. Він єднає нереальний рівень професіоналізму і самовідданості своїй справі і творчості. Він дуже крутий. Якщо класика фотографій, так, це там якийсь Хендрікс, Джорджісон і так далі, є такий дуже крутий в Штатах, як його, Річардсон, я ім'я не пам'ятаю, Річардсон, він, у нього така дуже прикольна техніка, як на мові професійних фотографів, він заливає кадр світлом, тобто він знімає вспишкою в лоб, от прямо в обличчя. Круто. У нього такий кадр, здається, ніби він справді пересвітлений. Але він робить такий продукт, і він дуже високо ціниться в Штатах. Затребуваний він там, так? Ти нас так дуже зацікавила, що я обов'язково подивлюся на всі ці картини, на всі ці світлини. Я гадаю, що наші глядачі також це не пропустять, також будуть дивитися, зайдуть в інтернет і обов'язково все переглянуть. Скажи, ти так захоплено розповідала про французький вог. Можливо, в тебе є якась така мрія, мета, ціль, якої ти хочеш досягнути? Чи хочеш потрапити, щоб твої роботи потрапили на обкладинку якогось глянцевого журналу? Ну, обкладинка журналу, мені здається, що... Чи це не найвища мета? По-перше, так, якщо собі ставити за ціль просто там якусь обкладинку, то, в принципі, це можна досягти цього і, в принципі, зупинитися, а як же ти потім без мрії? Я не знаю, я б хотіла, якщо про таку фотоціль, ви питаєте, правильно? Я б хотіла проїхати світ із камерою. Ну, це прикольно. Mm-hmm. Потім якось може красиво презентувати ці свої роботи, що я побачила там, тому що в мене є Китай, у мене є Штати, у мене є там, знову ж таки, Центральна Європа, де такі більш країни для нас зрозумілі, там Німеччина, Польща, Франція і так далі. Я б хотіла кудись приїхати в таке місце, де мені буде не по собі. Може, якісь там, я не знаю, джунглі, якісь там поселення гірські, я не знаю, може, якийсь Тибет. Ну, це круто, це цікаво. Туди б я приїхала. Дякую, що до нас завітала. Мені здається, це просто чудова така ідея, дійсно, навколо світу з камерою, так, проїхати, якусь, можливо, серію, свою виставку зробити. Дуже дякуємо тобі, що ти завітала до нашої ранкової студії. Ми будемо слідкувати за твоїми роботами. Обов'язково будемо. Можливо, якщо ти завітаєш до Іспанії, до речі, можливо, тобі знадобляться іспанські слова.
ми у нашому ранковому коктейлі вивчаємо іспанські слова і просто зараз вивчимо декілька нових слів іспанської мови у рубриці «Слово дня». Зараз разом будемо вивчати. Saludos, amigos. ¿Cómo estáis? Bien. Hoy vamos a organizar una tertulia hispana. Hoy vamos a organizar una tertulia hispana. Сегодня мы организуем вечеринку испанскую, но всех стран, которые говорят на испанском языке. Organizamos un concurso. Organizamos un concurso. Organizamos un concurso. Organizuim concurs. Bailes hispanos. Bailes, танцы hispanos. Всех испаноговорящих стран. Bailes hispanos. Танцы испаноговорящих стран. Фламенко. Хота. Танцы Испании. Фламенко, хота. Танец Аргентины, конечно же, танго. Теперь танцы Кубы. Сальса, бачата, меренге. Эль ганадор ба а Куба. Победитель едет на Кубу. Hasta muy muy pronto. А наш ранковий марафон продовжується у ранковому коктейлі. Ранкова студія ранкового коктейлю обожнює приймати талановитих людей до себе, тому сьогодні до нас завітала майстриня Таня Лукашенко, яка виготовляє прикраси, уявіть собі, зі звичайних дротів. Доброго ранку вам, Танечка. Розкажіть, як прокидалися, як пройшов ваш раночок? Все чудесно, отличне утро, все здорово. Про що будемо сьогодні говорити? Ми бачимо у нас на столі безліч якихось таких гарних-гарних прикрас. Я навіть не знаю, як це правильно назвати. Діадеми вони називаються, так? Чи корони, як краще? І діадеми, і корони, і ельфійські вінці. Як вам удобно, як вам більше подобається. Усе, усе. Ну добре, да. Тоді про все поговоримо. Але спочатку розкажіть, як з'явилося ваше кохання до виготовлення прикрас? Чи це було кохання з першого погляду? Це було приблизно... Но все началось примерно год назад. Мне всегда нравилась эльфийская тематика, с этого все началось. И мне всегда хотелось фотосессию в эльфийском стиле, в образе эльфийки. Для этого, собственно, нужно было сделать эльфийский венец и ушки. Я загорелась этой идеей, мне захотелось это сделать. Буквально за день я сделала свою первую диадему, первые ушки. Это было так мне понравилось. Фотосессия, к слову, не состоялась в тот момент, тогда, когда это планировалось. Но мне так понравился процесс, мне так понравился результат, что мне захотелось сделать еще. Потом еще. Не знаю зачем, но мне просто хотелось воплотить это в жизнь. Затягнуло оно вас, да? Да, было такое желание. И друзьям, близким понравилось, и они говорят, почему бы тебе этим не заняться более серьезней. И, собственно, я так начала, продолжила это делать, появился Инстаграм. Теперь вот я расту немножко в своем уровне мастерства. Мені це дуже подобається. А з чого все починається? От захотіла зробити і зробила сама. Не десь пішла шукати, купувати, так? Хочеш зробити гарно, зроби сам. Це було важливо зробити іменно самою. А мені ось цікаво, коли ви розпочинали це робити, хто був вашим вчителем? Чи, можливо, ви дивилися відеоуроки в інтернеті, щоб робити таку красу? В тому-то і діло, що не було уроків в інтернеті, не було учителів, було іменно желання непреодолиме. Тобто це ви, це ваша уява? Абсолютно, це все ваша фантазія. Десь, можливо, іще існують якісь такі... Возможно, существують подобні. Але ви не знаходили ще, так? Ну, є похоже. Це поняття дуже суб'єктивне, де-то просматривається щось общее. Вот. Многі говорять, що... И ищут такое, нигде не находят, и находят это у меня. Это очень приятно, это очень здорово. Мені цікаво, звідки з'явилася ідея саме з дротиків робити. Чому саме дроти? Ну, здавалося б, що з вони? От лежать якісь такі, не знаю, стрижні просто металу. А от зробили таку красу, вона настільки, от видно, ювелірна робота. Якщо хочете, можете взяти її в руки і показати нашим телеглядачам. От настільки воно майстерно, дійсно от ювелірно. Я не знаю, як ваші такі тендітні руки можуть отак от все скручувати. Що ви використовуєте, які матеріали вам потрібні? Здесь я использую проволоку. Обычно это либо алюминиевая проволока, как здесь. Вот еще бывает медная проволока, достаточно толстая для основы. И мелкой проволокой я
соединяя соединение. Вот. Поэтому это как основа. Плюс я использую какие-то бусины, стразы, кристаллы, какие-то листики, различный декор. Це взагалі така якась ажурна робота. Так, дуже здорово. Для украшений. Это почему проволока? Потому что это доступно. Uh-huh. Это можно в любой момент купить, достать. С этого можно сделать. Очень удобно в использовании. Хорошо гнется и хорошо держит форму. По-моему, отлично. Вот. Есть, делают из более дорогих. Позолоченные проволоки, uh-huh. ювелирные проволоки. Некоторые делают именно из серебра. Это очень дорого. Это уже нужен определенный уровень, чтобы не испортить материал, уровень мастерства. И, соответственно, цена на эти изделия намного дороже. Я делаю из более простых материалов, поэтому цена ниже. Доступный вариант. Да, доступный. Так, людям это нравится, люди это покупают, люди используют. И я вижу, когда получаю фотографии с фотосессий, когда получаю фотографии с каких-то косплеев, с фестивалей, с каких-то мероприятий, вечеринок, это очень радует, что я могла тоже помочь людям стать чуточку красивее, чуточку прекраснее, уникальнее в своем роде, и я могла им подарить такие здоровские эмоции. А скажите, бывало так, что вы вот просто якось гортали стрічку Instagram и вот побачили якусь фотографию, дивляєтеся, а там щось знайоме, и це ваша робота. Чи було таке? Чи впізнали своє, да, таку унікальну річ? Було таке. Заказувала, получается, одна девочка. Она заказывала для была корона для мисс университет. Uh-huh. Вот. И потом я просто увидела, что девочка сделала селфи, как бы тоже, что корона, вот, думаю, о, моя, очень приятно. Я ей написала, что как бы, а можно я себе на страничку сделаю репост? Да, конечно, мы с ней разговорились и даже немножко переписываемся. Друзья по переписке, просто из-за селфі. Хобі виходить, ще і друзів можете знаходити. Да. А я ось бачу, у вас всі ці прикраси такі технічні, знаєте? А ось ця корона навіть такого фабричного вигляду. Оце як для міс якоїсь, так? Для принцеси. І яку техніку ви використовуєте для виготовлення, щоб зробити таку красу? Определенной техники нет. Нет определенного названия такої техніки. Всі, по суті, вони технично одинаковые. Технично есть проволока, технично толстая как основа, и есть более маленькая для соединения. Здесь все одинаково, здесь то же самое. Единственное, здесь используется ободок фабричный mm-hmm. для основания. И из мелкой проволочки сделаны веточки для украшения. Не можна подивитися. Да, а ви якісь ескізи попередньо робите? Чи от починаєте роботу, і вона сама по собі якось так вимальовується? Це буває дуже по-разному. В основному я починаю роботу, і вона вимальовується сама по собі. Наприклад, от цей вінець, це був сам по собі. Угу. Я його не планувала. Просто польот вдохновення. Мені здається, на, знаєте, такий віночок диво жінки схоже. Щось таке, що-то є. Як з якоїсь легенди, з якоїсь міфу. Так, да. Дуже схоже. Буває, що мені подобаються якісь лінії, якісь пересічення цих ліній, переплетення. Я можу це зарисувати, залишити до якогось часу, щоб потім це доробити і воплотити в життя. Але чаще всього я роблю ескізи для заказчиків. Тобто, мы обсуждаем, что бы человек хотел, если он не знает конкретно, что он хочет, нет референса, с чего бы я могла сделать похожее. Я на свой вкус рисую, делаю набросок, показываю, мы обсуждаем детали, может быть, вносим какие-то поправки, дополнения. І потім вже по цьому рисунку я роблю украшення. Я кажу, ви творча людина, дійсно, яку гарну фантазію треба мати, щоб отаку красу створювати. А от, до речі, я бачу ще також на нашому столі якесь приладдя, воно вже не зовсім таке якесь художнє, творче, щось більш технічне. Це, я так розумію, ви використовуєте для того, аби згинати дротики, правильно? Да, все вірно. Що саме це? Це мій, по суті, і весь арсенал, чим я роблю свої украшення. Оце і вся техніка, да, якою користуєтеся. Плоскогубцы, кусачки и круглогубцы. Mm-hmm. Просто чтобы сгинать, закручивать, mm-hmm. либо сплющивать, либо то же самое загинать и откусывать проволочку. Начебто все легко. Да,
принципі... не бувало так, що поранилися, що ручки, якось такі тендітні руки і Перше время, коли я починала і увлекалась процесом. І були травми, так? Да, у мене були натерті ручки від проволоки, у мене були навіть мозолі. І сколоти були пальчики, я можу увлечься, загнати проволочку, це дуже неприємно, да. Ну, з часом приходить опит, і я вже навчилася обходитися без травм, к щастю. Ну, така дівчина, краса того варта. Знаєш, у нас дівчина сьогодні та, яка розбирається краще, ніж хлопці у проволоках, у їх складі навіть. Так, дійсно. Скажіть, а от звідки берете натхнення? Ну, якщо кажете, десь побачили якісь, можливо, якісь лінії, занотували їх, зробили ескізи. Можливо, ще з якихось фільмів щось дивитеся, що вас надихає? Так, звісно, фільми, розуміється, книги – це таке основне, основа основ моєго вдохновення. Тот же Толкін з «Властелином колец». Да-да-да, щось схоже таке є. Очень люблю. Также работы каких-то других мастеров в сети очень вдохновляют. Я их не повторяю, но бывает, мне нравится сам образ, либо само то настроение, которое передает украшение, те ощущения, либо атмосферу. И я беру именно настроение, именно саму идею и делаю свое. Получается не похоже, поэтому за плагиат это можно не считать. И от этого происходит что-то новое, что-то эксклюзивное, что-то свое. Но больше всего вдохновляют именно вот отзывы людей, которым нравится то, что я делаю, которые получают такую красоту. Они счастливы, они рады, от этого счастлива я, и мне хочется что-то делать новое, мне хочется расти, хочется делать это больше и нести в массы. А люди коли... надихают вас, а вы людей надихаете. Класс. Получается круто, круто. Так. Ось дивіться, коли люди у вас замовляють такі прикраси, ви для них робите універсальні такі корони чи якраз специфічні саме для них? Вони приходять, знімають з вас якісь там мітки, розміри. И только тогда вы начинаете выготовлять это? Нет, размеров я не снимаю. По сути, все украшения универсальны, потому что если они такого, например, закрытого типа, они свободно подгинаются под размер головы, под форму головы. Есть, универсальные такие. Да, это очень удобно. Если они то же самое разъемные, например, либо они могут сами по себе держаться, то же самое подогнуть, либо я делаю специальную цепочку, чтобы регулировался размер. И это уже 100% размер подойдет и будет смотреться очень красиво. Чи існують якісь поради за доглядом, за вашими прикрасами? Чи потрібно їх зберігати в якихось спеціальних місцях, можливо? Чи темніше метал? Чи якісь у них бувають, чи царапається воно таке? Буває? Є рекомендації по уходу, вони несложні. Желательно держати в сухому місці, тобто щоб не попадала влага, потому что это все-таки металл, он может окисляться, конечно, может темнеть. Если относиться за ним с должным уходом, будет все чудесно. Желательно не держать, например, на подоконнике, либо на полочке, где попадает солнечный свет. Убрать в коробочку – это самый лучший вариант. Просто чтобы не садилась пыль, не садилась влага и не попадали солнечные лучи. Перед каким-то праздником, либо мероприятием, когда вы собираетесь ее одеть, можно протереть мягкой тряпочкой для придания просто более большего блеска. Если, например, прическа предполагает фиксацию лаком волос, то желательно нанести лак до надевания короны, чтобы лак не попадал на корону. Может пошкодить его, так? Да, да, сам материал. Это все, в принципе. Поэтому единственное, еще желательно не сгинать, не перегибать сильно часто. В одном месте, например, тоже проволоку, потому что существует такое понятие, как усталость металла, появляются мини-трещинки, и просто материал рушится. Такое может быть, да. Просто аккуратненько нужно относиться. Чи можна під якийсь повсякденний одяг носити такі прикраси? Чи це більше щось таке святкове, щось для якихось, можливо, конкурсів, як міс, або якісь змагання, як косплеї, так, щось таке? Чи все ж таки можна якось придумати, з чим поєднувати щодня? Ось такі, наприклад, можна вдягати на якісь національні свята наші. Ну, мені здається, було б дуже, вот, дуже для праздників, для мероприятий, я думаю, це вот, отличний варіант. Сумніваюся, що це впишеться як-то в повседневний образ, для повседневної одежди.
Вот, например, на какое-то именно торжество, свадьбу, выпускной. До речи, я думаю, весілля, так, дуже класно зараз. Хорошо подойдет, чудесно, угу. Дополнит образ к вечернему платью, какому-нибудь подобного образа короны. Это более классический, это не эльфийский стиль. Все для людей. Це для такої, для принцеси. Я да. помічала таку тенденцію, що наречені вже не дуже часто надягають фату, вони полюбляють, коли у них якісь квіти заплетені да, в волосі, або якісь віночки, такі діадемки. Або корони. А як це надягати? Це якось позаду зачіски чи наперед, як очень віночок? Дуже багато питань по поводу вот этой віточки, кстати. Це да, ж мені цікаво стало. Спрашивають. Дело в том, что это универсальное украшение, его можно одевать как нравится. Его можно одеть на бок головы, например, пустить по линии волос, и оно просто будет красиво лежать на голове. Его можно, например, обвить вокруг гульки, вокруг хвостика таким mm-hmm. образом, и оно будет как обрамлять прическу. То есть вариантов масса, оно крепится на шпильки. И тримається воно на шпилечку. Да, оно держится крепко, оно легкое, не портит прическу, поэтому дуже універсальне. Да, просто полет фантазии. Как нравится, может даже сам парикмахер, стилист, который будет придумывать прическу, уже укладывать по своему вкусу. До речі, от гулечка дуже класна ідея. Я бачила, от, знаєте, танцівники, коли вони на якихось змаганнях виїжджають, да. у них зачіски переважно, особливо у діток, у дівчаток, у них там гулечка, і вона якось так дуже просто виглядає. От якщо прикрасти якоюсь такою, я не знаю, гілочкою, це ж гілочка, да, виглядає да, як гілочка, так, то це вже буде щось дуже незвичайне, і дівчинка буде дуже виділятися серед інших. Ось Тань, знаєте, я все дивлюсь на цю корону і на цю гілочку, і в мене одне питання. Скільки часу ви витрачаєте, щоб зробити ці прикраси? Очень по-разному на самом деле. Все зависит от сложности, потому что вы видите, есть достаточно относительно простые украшения, без каких-то мелких деталей, декора, бисера, бусин, и есть достаточно уже более сложные в исполнении. Время уходит разное. Может уйти, как, например, 1-2 дня, так и может уйти больше недели, например. Поэтому очень-очень разнится от, смотря какой заказ, и смотря какой будет декор и сложность. А чи здійснилася ваша мрія? Чи була у вас все ж таки фотосессия с вашим да, виробом? Да, фотосессия все-таки была. Была с другим венцом эльфийским. Уже делала для себя тогда. Вот, поэтому мечта сбылась, я очень счастлива по этому поводу. Це дуже здорово, дуже класно. Скажіть, а були якісь особливі замовлення? Або, можливо, те, що от вам вас попросили зробити, а ви, ой, я не можу, я не впевнена, як це зробити? Так, да, були і такі особливі, і були такі, які я, чесно сказала, відказала. Що ж що вас попросили зробити, що ви не змогли? Аж не віриться, що ви щось не можете таку красу робити. Буквально перед Новим годом дівчинка написала, спрашиває, можу ли я зробити таке украшення, присилає фотографію, де дуже красиве украшення на шею. Це було не для волос. Такий воротник, називаємо це так, із таких множества бусин. Объемный, широкий, красивый, переливающийся, блестящий. Очень эффектно смотрелся, но я не совсем... Были сжатые сроки, и я была не уверена, что я смогу выполнить в срок такую сложную технику, чтобы это понравилось заказчику, и что у меня будет время, если что, исправить какие-то вопросы, которые не понравятся. Из того, что было особенного, девушка заказывала корону специально для фотосессии, и она попросила, чтобы она была как можно выше, и как можно больше не было крупных камней. Все остальное она доверила моему вкусу. Я тоже ей делала как раз эскиз. Это был тот случай. Получилась очень красивая корона, очень высокая, где-то вот 25-30 сантиметров. Было около 100 хрустальных камней. Вот крупных таких, где-то вот град такой примерно. Да, и она была невероятно тяжелая. Поэтому как она ее могла носить? Это было для фотосессии, поэтому я так понимаю, я ее предупредила, что она будет тяжелая, и просто не для повседневности. Модель, я думаю, посадили, одели корону, не двигайся, ми тебе сфотографуємо. Клас, Танечка, дуже дякуємо, що ви завітали до нашої студії, що показали нам стільки краси. Дякуємо, що надихаєте цей світ красою. Ми нагадуємо, з нами була Тетяна Лукашенко у нашій студії. А далі ми пропонуємо подивитися вам сюжет. Сюжет від Олександра Павелка, який розповість нам, що таке селфі-дей, як його відзначають у музеях нашого міста. Дивимось.
П'ятий рік музейних селфі в Україні, і все більше музеїв нашої країни долучаються до цієї міжнародної акції. Дніпровський історичний музей імені Дмитра Яворницького також взяв участь у Museum Selfie Day. Селфі набуло своєї популярності серед молоді на початку 21 століття, а головні відвідувачі будь-якого музею, включаючи наш, це є саме молода аудиторія, щоб якось людям довести, особливо молодому поколінню, що музей – це не така затишна камерна культура, затишний камерний заклад. Було прийнято рішення таким незвичним способом залучити людей, показати, що музей – це теж щось таке цікаве, можна сказати, круте. Прийшовши до музею, кожен гість має можливість зробити пам'ятне селфі з музейними експонатами, реквізитами та репліками одягу з різних куточків Дніпра та регіону. Ця акція триває вже п'ятий рік, вона досить молода і вона ще не набула такої популярності серед відвідувачів саме нашого музею, але з кожним роком, це дивлячись по статистиці, їх все більше і більше. Ідея проводити день селфі зародилася у американської активістки, засновниці порталу Culture Zem Марк Діксон. У більшості світових музеїв фотографувати роботи заборонено. Однак в день селфі за автопортрет біля улюбленого твору мистецтва ніхто лаяти не буде. Можна зробити селфі, це не важко, і викласти на сторінку, офіційну сторінку нашого музею в соціальній мережі, це в Фейсбуці. Там вона закріплена, ви її знайдете, обов'язково додати два хештеги, це музеєм селфі і наш штег Дні. 24-го ми навіть визначимо переможця, якщо буде дуже достатня кількість людей, які зробили селфі, набереться дуже багато фотографій і там навіть буде три призи. Акція музейного селфі – чудова нагода, аби дізнатися щось нове. Тому беріть телефон, селфі-палку, друзів та йдіть до музею, щоб зробити фото у кожній залі історичного музею. Акція буде цікава тим, що... Ця акція буде цікава тим, що коли ми будемо фотографуватися, робити селфі з експонатами, ми допоможемо людям наблизитися до історії нашого роду. Нашого роду. Щоб молоді люди... Для того, щоб молоді люди відвідували музеї, дізнавали щось нове зі старого та ділилися цим. Дніпропетровський історичний музей чекає креативних і веселих шанувальників мистецтва. Приходьте до музейних стін, робіть оригінальні фотографії з експонатами, публікуйте в соцмережах з хештегами Museum Selfie Day та Днім. Найкреативніші фото нагородять цінними призами. Всі свята вже закінчилися і на нас чекають вже звичайні будні. І тому в ці дні потрібно якось підтримувати свій імунітет та насичувати його вітамінами. І зараз ми вам розкажемо про корисні продукти, які це зможуть зробити. Перше – це кислі ягоди. Всі зимові ягоди, як обліпиха, брусниця, журавлина, насичують наш організм комплексом полівітамінів, головним з яких є вітамін С. Саме він є найпотужнішим антиоксидантом і допомагає зміцнити здоров'я. І ще один надзвичайно цікавий і дуже корисний продукт – це квашена капуста. Не свіжа, а саме квашена. Тому що вона не лише смачна, а й корисна. У ній корисні речовини примножуються за рахунок молочно-кислого бродіння. У квашеній капусті утворюються пробіотики, які відмінно впливають на систему травлення. Дієтологи через це прирівнюють квашену капусту до кефіра. Хоча особисто мені дуже складно якось так порівняти кефір чи квашена капуста. До речі, вітамінів С, А і П у квашеній капусті у 20 разів більше, ніж у свіжій. Тож не лінуйтеся, зробіть квашену капусту і насолоджуйтеся цим надзвичайно корисним продуктом. А ось я, до речі, не люблю ні кефіру, ні квашеної капусти. Тому для мене це дуже... Треба їсти, тому що взимку потрібно зміцнювати свій імунітет. Ти так це сказала, як моя мама. Продовжуємо далі. Третій вид, який може допомогти зміцнити наше здоров'я, це ламінарія та інші морепродукти. У морепродуктах величезна кількість йоду, який необхідний людині для нормального функціонування всіх систем і органів. Якщо не любиш рибу або молюсків, додай в свій раціон морську капусту. Це один з найменш калорійних продуктів. Напевно, всі дівчата про це знають. Тому можна її їсти скільки завгодно.
І ще один варіант корисних та смачних продуктів – це цитрусові. Природа дуже мудра, тому сезон стиглих таких цитрусових припадає саме на нашу зиму. Уявіть собі, ну, от як можна зустрічати Новий рік або Різдво без мандаринок. Так? Навіть от зима вона якось пахне так мандариново-цитрусово. І у цитрусах не лише ударна доза вітаміну С, але і безліч мінералів, які зміцнюють стінки судин, нормалізують роботу шлунково кишкового тракту і надають протимікробну дію. Більше того, цитрусові допомагають відновити нервову систему. Ось чому у нас підіймається настрій, коли ми бачимо величезний такий пакет мандаринів. Я завжди, в мене є мрія, завжди хочу купити на Новий рік чи на якісь свята новорічні ціле відро мандарин. І я це колись зроблю. А зараз ми повертаємося трошечки, так, давайте помріємо про літо. І літом ми, звичайно, всі куштуємо гарбуз. А чому? Тому що у ньому є рідкісний вітамін, вітамін Т. Як ви вже здогадалися, в гарбузі він міститься у величезній кількості. А ще в ньому довго зберігаються каротин і вітамін Е, які уповільнюють процес старіння. Мені здається, що всі дівчата зразу почали так слухати. І запобігають проблемам із травленням. А ще гарбуз багатий на мікроелементи, серед яких цинк і залізо. Саме вони допомагають підвищити імунітет. Не знаю, чому ти сказав, що гарбуз – це літній такий овоч, так? Мені здається, що навпаки, вони дозрівають саме восени, люди їх збирають. І це дуже гарний такий продукт, тому що він може зберігатися усю зиму. Мені бабуся розповідала, що раніше, коли з огороду їх збирали, так? Їх клали під ліжко для того, щоб вони знаходилися у теплі і довше зберігалися. Тому, власне, гарбузові якісь страви можна готувати і взимку. Наприклад, дуже смачна страва, особисто мені дуже подобається, це гарбузовий такий крем-суп. І смачно, і корисно, і будемо підтримувати свій імунітет. Так, а ще, щоб підтримувати свій імунітет, потрібно тренуватися та займатися спортом. А ще краще – це ходити на свіжому повітрі. А якщо всі ці активності ще й об'єднати, то ми зможемо кататися на ковзанці, яка працює на площі Героїв Майдану. То ви взагалі будете найщасливішою людиною. Покататися можна безкоштовно, якщо у вас є свої ковзани. Так, у понеділок можна кататися з 15:00, а у вівторок та по п'ятницю з 11:00. Вихідні ж свята з 10:00 годин. Хоча вихідні свята вже закінчилися, тож приходьте, катайтеся, насолоджуйтеся і ставайте здоровішими. Зміцнюйте свій імунітет, як то кажуть. Ну що ж, а далі у нашому ефірі кліп Марії Бурмаки, якби ми. Це історія двох людей, яких розділяють кілометри, але які врешті-решт знаходять один одного. Цікаво, що окрім творчості, Марія активно займається волонтерством та благодійністю. А в кінці 2014 року увійшла в сотню найвпливовіших жінок України. Тож, дивимося і слухаємо. Як же твій
намалюй, коли дощ на моїм вікні. І чому знову так румлює, і чому дивно так мені? Знахідки побачив світ останніми днями. У будівлі паризького бутики Оскар де ла Рента знайшли замуроване полотно. Картина, уявіть собі, 1674 року, належить пензлю французького художника Арно де Вуеза. Він був учнем автора версальських інтер'єрів Шарля Лебрена, придворного художника Людовіка XIV. На картині зображений французький посол Вісманської імперії Шарль Олів'є де Нуантель. Несподівану знахідку виявили ремонтники перед відкриттям нового бутику, знімаючи підвісну стелю. Під нею виявилася дерев'яна панель з геральдичними печатками. Як саме картина опинилася у сховку, невідомо. Ймовірно, її заховали під час Другої світової війни, аби вона не зазнала якоїсь шкоди. Це добре, що ми її знайшли і можемо ось так от бачити, що такі картини, вони збереглися хоч і в такому стані, але все ж таки вони є. І зараз ми переходимо від Парижу до Дніпра, тому що у Дніпрі презентували особливий експонат. 22 січня, у День Соборності України, у стінах історичного музею Дніпра відбулося відкриття виставки «Історія державного герба України». Це банера, пересувна виставка від Українського інституту національної пам'яті. Як повідомляють у прес-службі музею, на заході були присутні учні середньої школи номер 23, співробітники музею, друзі музею та коваль-талісман, який створив особливий експонат – тризуб. Виставка триватиме з 22 січня по 1 березня, після чого відправиться до інших музеїв Дніпропетровської області. А ось яка цікава культурна подія відбулася в Україні. У вільний доступ у мережі інтернет виклали аудіоальбом «Пісні української революції». Це спільний проєкт Українського інституту національної пам'яті, заслуженого артиста України Тараса Компанченка та його гурту «Хорея Козацька». Київський музичний колектив працював над піснями майже рік. Проєкт присвятили 100-річчю Української революції 17-21 років. Більшість творів альбому створені класиками української літератури, серед яких Олександр Олесь, Грицька Чупринко, Микола Вороний, Христя Алчевська, а також композитори Кирило Стеценко, Микола Леонтович, Олександр Кошиць та багато інших. Переходимо від культурних подій до спортивних. 24-27 січня у Палаці спорту Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара відбудеться чемпіонат Дніпра з водного поло серед юніорів. Початок 24 січня о 19:00, 25 січня о 17:00, 26 та 27 січня об 11:00.
26 січня о 10-й у Придніпровській державній академії фізичної культури та спорту відбудеться відкритий чемпіонат міста з вільної боротьби серед юнаків 2007-2008 та 2009-2010 року. 26-27 січня у селі Піщанка зимовий чемпіонат міста зі спортивного орієнтування. Початок об 11:00, а 27 січня о 10:00 у середній загальноосвітній школі номер 62 розпочнеться відкритий чемпіонат міста Дніпра з козацького двобою. Більше про культурні події нашого міста та регіону дізнаємося з наступної рубрики «Афіша». «24 січня у Театрі опери та балету о 19:00 відбудеться музично-хореографічне дійство для хору солістів балету оркестру Карміна Бурана. В основі цього грандіозного твору лягли вірші і пісні мандрівних поетів 18 століття. Написані латинською і старонімецькою мовами, зміст їхній різноманітний, весняні хороводи і любовна лірика, радощі життя, багатобарвна веселка почуттів, настроїв, бажань і пристрастей людських укладена в грізну рамку закликань, звернених до фортуни. 26 січня. У Дніпропетровській філармонії імені Леоніда Когана відбудеться показ спектаклю «Сестри Беррі». Разом із учасниками вистави пройдіться вулицями нашої пам'яті. А якщо ви молоді, то вулицями, де пройшло дитинство ваших батьків, разом з талановитими і яскравими співаками і шоу-балетом «Каданс». Маленькі подружні злочини – камерна вистава молодого київського режисера Діана Айше. Емоції акторів зблизька, дія крупним планом як кіно, дивовижна реалістичність гри – все це гарний привід завітати до затишної малої зали театру імені Тараса Шевченка. Творчий майданчик європейського зразка відчиняє двері для перегляду вистави за п'єсою сучасного французького письменника Еріка Еммануеля Шмідта. Український гідрометцентр попереджає, що в Україну насуваються снігопади і хуртовини. Очікується, що мороз посилиться до мінус 14 градусів. Приріст сніжного покриву можливий на рівні 10-15 сантиметрів, а місцями до 20 сантиметрів. Крім того, в південних областях, а також Дніпропетровській і Донецькій областях, сильний сніг буде переходити в дощ, місцями ожеледь і налипання мокрого снігу. Снігопади будуть супроводжуватися поривами вітру 15-20 метрів на секунду, хуртовинами та ожеледю на дорогах. Синоптиків потрібно слухати, але і сам може зрозуміти, яка буде погода по народним прикметам. Якщо вівці 24 січня голосно бекають і всім стадом забиваються в кут, то незабаром погода зіпсується. Мокра шерсть овець буде дощовому році. Якщо вівці 24 січня між собою б'ються, незабаром підніметься великий вітер. На дахах цього дня висять бурульки, лютий місяць буде теплим. А якою буде погода у Дніпрі та регіоні, дізнаємося у наших синоптиків. Погода по Дніпру на 24 січня. Вранці температура повітря становитиме мінус 1 градус. Вдень стовпчики термометрів покажуть температуру плюс 1, плюс 2 градуси. Та ввечері температура повітря залишиться на позначці плюс 1, плюс 2 градуси. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці очікується дрібний дощ, у день він посилиться, а ближче до вечора йому на зміну прийде сніг. У Кривому Розі вранці температура повітря становитиме 0-1 градус, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 1, плюс 2 градуси, та ввечері температура повітря знизиться до 0 градусів. Весь день у Кривому Розі буде хмарним. Вранішній сніг поступово перейде у дрібний дощ зі снігом, який ввечері зміниться дрібним снігом. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря становитиме 0-1 градус, вдень стовпчики термометрів знову покажуть температуру 0 плюс 1 градус, а ввечері температура повітря знизиться до мінус 2-мінус 3 градуса. Хмарна погода протримається у Кам'янському увесь день. На зміну вранішньому дрібному мокрому снігові прийде дрібний сніг, який йтиме всю другу половину дня, посилюючись ближче до вечора.
У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря становитиме плюс 1, плюс 2 градуси. Вдень стовпчики термометрів покажуть температуру плюс 1, плюс 2 градуси. Та ввечері температура повітря складатиме мінус 2, мінус 3 градуси. Весь день у Павлограді буде хмарним. Впродовж дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. У Жовтих Водах вранці температура повітря становитиме мінус 1, 0 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть температуру 0, мінус 1 градус. Та ввечері температура повітря знизиться до мінус 2, мінус 3 градуса. У Кривому Розі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранішній сніг поступово перейде у дрібний дощ зі снігом, який ввечері зміниться дрібним снігом. А вже майже 9 ранку, і нам потрібно з вами вже прощатися. Дякуємо, що були з нами, дякуємо, що дивилися цей дуже цікавий ефір. Отже, сьогодні, окрім глядачів, з нами були також дві чудові дівчини, а саме фотографиня Анна Борисова із власним таким світобаченням, а також майстриня прикрас із дротів Таня Лукашенко. Сьогодні ми дізналися багато цікавої та корисної інформації. Сподіваємося, що ваш день буде гарним, бадьорим та насиченим. Чекаємо вас завтра о 7 ранку обов'язково. Цей ранок з вами зустрічали Олександр Павелко та Дарина Кучер.